Вітаю вас в ефірі програма «Психологія». І сьогодні будемо з вами спілкуватися на тему того, як карантин змінив наше з вами життя. Я впевнена, що кожна родина зіштовхнулася з певними труднощами, кожна людина переосмислила свої цінності. А як саме зараз виходити поступово нам із карантину, будемо дізнаватися у спеціаліста. Сьогодні у нас у гостях пані Ірина Штих, це психолог. Доброго дня. Доброго дня. Тема карантину зараз найбільш популярна, тому що хтось, ну, люди поділилися. Когось він не зачепив взагалі, а хтось навпаки там чи в депресіях, чи переосмислив повністю, там треба нову роботу, міняти рід діяльності і переходити на віддалену. І тому зараз ми будемо трошечки в цьому розбиратися і допомагати людям вийти з цього періоду, тому що, слава Богу, поступово ми вже починаємо всі працювати і виходимо із карантину. Чи ваше життя змінилося взагалі від карантину? Моє особисте, так? Думаю, що так же, як і всіх. Спочатку була трошки розгубленість, тому що ситуація була нова для нас. Ми не зрозуміли, це не залежить, тобто ти психолог чи якийсь інший в тебе факт, ти точно так же реагуєш, як і всі люди. Так? Але розумієш, що це такий виклик, до якого потрібно пристосовуватися і перебудовуватися. І я ще працюю в такій системі і в університеті так само, і досить швидко, це буквально в декілька днів, ми перейшли на якісь такі інтернет-платформи, де ми могли займатися своєю безпосередньою викладацькою справою, а так само на консультування онлайн. Досить виявився такий формат доступний, якісь є своя специфіка в цьому всьому, але тим не менше перебудувалися, пристосувалися, скажімо так. Ви як психолог, до карантину чи бували у вас випадки, коли потрібно було консультувати людей саме по телефону, там, я не знаю, можливо, через соціальні мережі? Було. Звичайно, більше був популярний скайп свого часу, так, зум, який от з'явився тепер уже, це вже таке новітнє. Ну, по телефону не особливо, але все рівно були такі якісь коротенькі експрес, скажімо, звернення і в телефонному режимі. І наскільки я знаю, багато терапевтів і психологів працюють віддалено, якщо клієнт за кордоном. Бувають же такі випадки, або десь, можливо, на відпочинку і людина звертається. Але це було епізодично. Скажімо так, класично це не є такий прийнятний формат, тому що є тут своя така специфіка, що має бути свій простір, ось там між особистісний, нам з вами приємніше поруч, ну, так, ніж ми через екран. Тобто зайвий раз ніхто цим якби не зловживав, але оскільки така була потреба дня, що не можна було спілкуватися безпосередньо, то спілкувалися, скажімо так, опосередковано. А на карантині до вас часто зверталися люди саме із такими проблемами, які, ну, трапилися саме через ось коронавірус, через всі ці зміни у житті? Щось телефонували? Ні, не було це часто. Наскільки я знаю, що в колег також спочатку це не було часто. От, теж не могли зорієнтуватися. Ви знаєте, що людина, яка приходить до психолога, вона хоче, щоб це був такий безпечний простір, щоб ніхто не чув, що вона говорить, так? Щоб ніхто не міг навіть випадково. Якщо люди були ізольовані, де таке слово, це з'явилося самоізоляція, таке страшненьке трошки слово, якщо були поруч сім'я, да, батьки, діти, дружина, чоловік, і ти розмовляєш, і можливо, не кожен хотів, щоб його слухали, його близькі. Тому не було, спочатку звернень не було, але десь, скажімо так, квітень, травень вже почали з'являтися, скажімо, смс, дзвінки, чи можна звернутися, чи ми працюємо і так далі. Тому що, якщо спочатку десь воно йшло, скажімо, це ставлення до цієї самоізоляції, до дистанціювання, воно розвивалось поступово. Якщо спочатку, по законам стресу, спочатку людина реагує, десь мобілізується, пристосовується, а далі, якщо вона затягується, так, десь вже ці звички, захисні механізми психіки, як ми їх називаємо, вони десь, може, і не спрацьовують в такій новій абсолютно ситуації для всіх, такого світового, скажімо, планетарного масштабу. От. І вже потрошки почалися, але я вам скажу, що вже як ми відкрилися і як вже стало можливо працювати, ну, скажімо так, особистісно, в одному просторі, а не розділеному, то люди почали приходити. І також є різні, скажімо, проблеми, з чим приходять. Хтось гарно пережив карантин, але для нього важкий вихід на роботу. Важко. Так.
вийти на роботу, тому що помінявся режим, помінявся такий трошки стиль життя. Були канікули. Так, чи канікули, чи якась така вимушена бездіяльність. Хтось працював дистанційно, віддалено, особливо не навіть побачив, що є свої плюси. Не треба, особливо це стосується великих міст, коли довго добиратись на роботу, транспорт, якісь затори, то тут можна було встати, випити кави та сісти за комп'ютер і працювати. От, комусь виявилося навіть так зручніше і комфортніше. От по-різному. Хтось вийшов з великим задоволенням, але якщо чесно, насправді багато людей, оця перехідна така зона між карантином і виходом на роботу, вона була складна. Можливо, зараз уже потрошки пристосовується тих, в кого все гаразд, скажімо, хто зберіг роботу, так, хто зберіг прибуток, достаток, так, для того це не є настільки складно. Ну і не тільки матеріальні проблеми, а такі, скажімо, проблеми емоційного плану, спілкування, десь замкненого простору, якщо люди довго були, а не звикли до того. Тобто виникали різні проблеми, як завжди. Як завжди в людей виникають якісь проблеми, вони шукають і допомогу. Зараз на майже всіх платформах, на всіх сайтах, у всіх соціальних мережах обговорюють те, що багато зіркових пар завдяки карантину зрозуміли, що не підходять один одному і розлучилися. Ну, над цим жартують, звичайно, тому що всі розуміють, що, можливо, проблеми були і до карантину. Але чи справді карантин – це було таке ніби випробування для деяких сімей? Адже ми постійно в роботі, так, і тут 24/7 ми перебуваємо вдома, і ти не скажеш чоловікові, що ти піде в одну кімнату, я піду в іншу, хоча це, можливо, було б і правильно. Чи ви, як фахівець, можете сказати, що дійсно це було таким випробуванням? Ну, скажімо так, щоб я з цим стикалася безпосередньо, такого досвіду в мене нема. Тому в мене так само такий досвід, що я про це прочитала, і говорять інші психологи, в кого були такі випадки. Про це говориться. Особливо в такому серед знайомих, я не можу сказати, що це насправді так. Але сама проблема з чим була зв'язана і, напевно, тільки підігріла, трошки прискорила той процес, якщо насправді так відбулося, що почали сваритися, проявилося непорозуміння. Ну, можливо, це ви сказали, можливо, це випробування. Хтось вийде з цього випробування, так, і буде мати цінний досвід і якісь навички, саме які пригодяться в житті і надалі, і які скріплять, скажімо так, зміцнює цей шлюб чи ці стосунки. А для когось вони будуть розірвані, але воно би сталося рано чи пізно, тільки, скажімо, це все ж таки стресова ситуація, так? І десь якісь зв'язки між людьми, так, їхні стосунки, вони проходять випробування в стресових ситуаціях. Коли так все гаразд, ну і добре. Але коли виникають якісь проблеми будь-якого плану, чи це матеріального плану, так? Чи тут було дуже проблема в чому важка? Це було обмеження свободи. Для сучасної людини свобода – це все. Ми вважаємо, що ми живемо в демократичному суспільстві, а не в тоталітарному, так? Що ніхто нами не сміє без нашого дозволу керувати. От. А тут ти десь в просторі зустрічався щодня, да, цілі дні. Я вважаю, що, наприклад, для батьків і дітей це було взагалі чудесна можливість побути разом і побути цілі дні. Це те, що деякі батьки не мають такої можливості через завантаженість на роботі. І знову ж таки, десь формальні стосунки нагодували дитину в школу, бутербродик в школу, зустріли як уроки, спокійної ночі, так день за днем, такий круговорот. А тут була така невелика зупинка, тимчасова, це не назавжди, та, тут немає нічого такого страшного. І якраз тут деякі батьки, які це зрозуміли як шанс десь, скажімо, свої стосунки зміцнити з дітьми, більше стати довірливим, більш близькими. Так, адже батьки підлітків думають, що вони десь в своєму колективі, десь в своїй компанії, десь вони пішли, не знають, де тут дитина біля тебе, спілкуйся, будь ласка, реалізуй себе, так, шукай контакти. Це ж стосується і подружжя.
От інша справа, що ми якось з вами говорили, що є така зараз сучасна і модна тема, як межі, та межі особистості, багато про це пишуть. Вони є різні, десь, скажімо, просторові. Тут йшла про простір, йшла про своє якесь таке приватне особисте життя, тому що кожна свої інтереси, свої думки і так далі. От і тут, якщо домовилися, хто де за яким столиком сидить своїм комп'ютером, так, або хто коли виходить за продуктом. Тому що ми ж не були ізольовані абсолютно зовсім. Так? Можна було виходити в магазин, так? Можна було вийти, ну нехай там в когось будинок і більш такий простір, в когось балкончик, в когось якесь віконечко, де там покурити чи хтось. Так? Так, але так. Якісь домовлятися, що ми тут разом, а тут ми можна, я почитаю книгу в тиші, так? Чи подивлюся свій улюблений серіал, чи я працюю. Тобто вміння домовлятися, це така перевірка, скажімо, була, такий трошечки іспит. І я думаю, що в принципі для більшості, якщо це така конструктивна сім'я, це мало пройти з, ну, з хорошим таким результатом на виході. А якщо, ну, цю статистику треба дивитися. Знаєте, нам так сказали, що розлучається багато там, і всі прийняли, що це так. Але, можливо, вони посварилися, розійшлися, і потім з новими почуттями вони знову зійшлися після карантину. Ніхто так, що не знає, як це буде. А якщо говорити ось про, ну, людей самотніх, вони залишилися наодинці самі з собою. І мені здається, що це досить інколи важко. Хтось вміє використовувати цей час правильно, а хтось навпаки якось замикається в собі і відчуває самотність. Тобто питання в тому, що наскільки це важко і як це впливає на їх психічний стан. Знаєте, є самотність як вибір людини, так? І є самотність як результат обставини. Є хтось комусь подобається бути одному і дозувати, регулювати спілкування. Так, йому так комфортно, затишно. Це його вибір, кожен має право. Але ми говоримо, я так розумію, більше про людей самотніх, да, де сім'я, можливо, далеко, можливо, за кордоном, можливо, в іншому місці. І не було можливості, все-таки не було приїхати, транспорт між міський, між обласний не працював, те саме стосується кордонів. От. І, звичайно, це от для цієї категорії людей це важко. Я навіть знаю, що старші люди, які дуже, скажімо так, дисципліновано поставилися до обмежень, тому що вони переживали, щоб не захворіти і нікому за ними доглядати. Навіть якщо була доставка продуктів, якихось таких необхідних речей для них. От, їм дуже, от якраз ці категорії людей, дуже важко виходити з карантину. По-перше, вони мало рухалися і там болить, та там уже не це звичка, і трошки страх вплинув на них. Оце насправді ця проблема є. Вони до цього часу бояться. Вони до цього часу вони змінили свої звичні якісь такі дії, які вони робили. Та, ну от старше, так візьмемо, наприклад, там середню якусь статистичну бабусю. Закарпатську, та, чи нашу Мукачівську, яка пішла собі на ринок, пішла на каву своїми старими подружками, прийшла додому, ще поговорила собі по телефону, так далі. Але оцей от ритуал вийти, пройтися, пішла в церкву. Так? А тут такої можливості не було, і не всі мали якісь засоби дивитися, наприклад, ці служби, чи до чого вони звикли. Звичний ритм в такому віці порушений, він взагалі не дуже сприятливий, так? Коли вони не могли цю ритуальність щоденно здійснювати. І якраз ці люди, вони, ну, от на мою думку, на те, що я спостерігаю, вони найбільше постраждали, тому що от зараз їм вже й нема такої потреби, вони би вже і не йшли. Вони вже більш, вони ж все-таки рухалися. Рух – це одна була з умов, та, про яку нам завжди говорили психологи, лікарі, та, що за час карантину все-таки не забуваємо рухатися. Якусь зарядку, хтось бігав, без кінця були ці жарти, що позичу пса, та, на прогулянку. Ось, тобто були такі, ну, а хто, допустимо, молодий, здоровий, якимось чином виходив з цієї ситуації, да, позичав собачку чи гуляв з ошейником, а собачка втекла нібито, так? Ось, тут, ну, ще залежить, де наскільки строго дотрималися. То з самотності не так просто вийти, так, тому що якщо вже дуже людина заглибилася, скажімо, це перетворився в такий захисний механізм, як ізоляція, він є досить деструктивний. Тут уже десь потрібна допомога насамперед близьких людей.
Ну, тобто, ми найважчий етап, я так розумію, вже пережили. Будемо сподіватися. Варто сподіватися так, що дійсно ми це вже пережили. Зараз поступово виходять із карантину. Дійсно, багато людей є таких, які втратили постійну роботу і мусять перекваліфіковуватися, мусять шукати нову роботу. Тобто, зараз ми ніби починаємо жити по-новому. Пам'ятаю, коли почався карантин, то хтось сказав, що вже ніколи не буде як раніше. Зараз як людям діяти, як їм звикатися із цим? Знаєте, ця фраза, що вже життя ніколи не буде таким, як раніше, насправді дуже часто звучала на початку карантину. Я теж думала про це. Життя взагалі воно ніколи не буває таке, як раніше. Та, якщо хто історик, то знає, що все змінюється. І змінюється соціальне наше життя, і політичне життя. І воно завжди змінюється. Можливо, останнім часом ми не дуже на це звертали увагу, ми думали, що може, 21 століття, всі такі технології, так, соціальні мережі, все так близько, ти можеш так швиденько поговорити, навіть побачити один одного. І все так доступно, і кордони відкриті, і без віз. І, можливо, навіть, мені здається, була така певна ейфорія, що як все класно, все вдасться, і ці безконечні коучинги, що ти тільки мрії, в тебе все вдасться, так, мрія тебе веде. Все можливо, тільки ти сам собі забороняєш, більше ніяких заборон нема. А тут в якийсь момент виявилося, що це зовсім не так. То, що ти планував, ну не можна, от не можна, є заборона, да? Є табу. Так. Далекі плани, близькі плани, ні. От. І тут велике переосмислення, я думаю, все ж таки відбулося в більшості людей, більшості, хто задумався на це. Можливо, хтось нічого не змінював, так? Але для багатьох, оскільки це явище глобальне, так, всесвітнє, то все ж таки ми десь своє мислення включали, що відбувається, наскільки це довго, як нам далі. От. І цей процес трансформації відбувається. І взагалі розвиток не тільки от природи, всесвіту, людства, він відбувається такими колами, трошки спірально. І обов'язково розвиток іде через кризи, воно, ну, це такий закон діалектичний, воно не буває інакше. Чи це твій особистісний, чи це природній, чи це твій якийсь професійний, завжди буде криза. Тут така була, сталася така всесвітня криза, та, якимось чином. І хто її пройшов якимось чином, або проходить зараз, той десь переходить на новий рівень. А хто впав десь, скажімо, в такі негативні якісь стани, да, в такий жаль за минулим і так далі, як раніше було чудесно. Всі забули, що у всіх були проблеми, правда? Хтось хворів, і хтось і зараз хворіє, і ці проблеми якось треба вирішити. Хтось вирішив якісь свої матеріальні проблеми. От, тобто, в принципі, це нормальне явище. Просто так застало нас в цей час, ми попали в цей, потрапили в цей час і простір, коли це з нами відбулося. Але ж в історії були і війни, і були епідемії, і були важкі ситуації. Так, не хочеться от про них говорити, але ж люди пережили багато трагедій людства. От, і були такі реальні обмеження волі, так, не будемо казати про концтабори чи там сталінські табори і так далі. Це трагічні речі нашої історії. То тут тебе принаймні ніхто на замок не закрив, так, і в тебе був доступ до інформації, до їжі, так, до повітря, до тобто свої, да, до спілкування насамперед, тому що ми всі вже, скажімо, в мережах, там, з телефонами ми можемо позвонити близькій людині. Це не те, що місяці де лист і він десь загубився. Так? Тобто були такі моменти, ми просто про це не думаємо, думаємо, що ми вже виграли, ми набагато краще, виявляється, що не завжди воно так. От, тобто, якщо, ну, скажімо так, по-філософськи до цього ставитися, то можна знайти вихід із ситуації. Що стосується людей, які насправді втратили роботу, звичайно, це вже трошки важча ситуація, тому що потрібно шукати щось нове. Є, ну, власне, я так знаю, що є ж ці центри, та, зайнятості. Наскільки я чую, багато людей звертається, тому що були такі моменти, що людей просили десь, та, піти відпустку за свій рахунок, чи звільнитися, ми вас потім візьмемо. Ну, це вже, скажімо так, питання десь не до психолога, але насправді чую, що є такі скорочення, тому що ну, в кого який бізнес, звичайно, можливостей таких не було за час карантину.
Ну, це могло би статися в інший момент. Тут треба дивитися конкретно. Знаєте, є такі ситуації, що людина і сама може хотіла піти з роботи, не хватало їй духу, не наважувалася. А тут так сталося, і можливо, вона знайде себе в якійсь іншій спеціальності. Звичайно, тут би, я так думаю, мала би все-таки якась держава, державні структури підключатися, якісь, не знаю, можливо, соціальні проекти підтримки людей, які залишились без роботи, бо це серйозна проблема, скажімо, соціальна. Ну, я так розумію, що підсумовуючи цю розмову, можемо зробити висновок, що тут все залежить від того, наскільки людина сильна і стресостійка, наскільки вона адаптується у нових умовах і наскільки вона готова приймати ці умови. Ось ви говорили, що ми згадуємо минуле, замість того, щоб працювати над тим, що вже зараз є. І тут це вже, ну, як від особистого розвитку залежить. Багато залежить. Взагалі багато залежить від індивідуальності, хто як сприйняв цю ситуацію, як в сім'ї і як окремо людина сприйняла, хто як. Всі, напевно, пройшли через якийсь момент невизначеності, коли взагалі не було зрозуміло, що це, коли це закінчиться, як воно закінчиться. От. І тут тоді ще теж дуже багато, як і ми всі слухали, що говорять психологи, що говорять політики, що говорять лікарі, та де справедлива, скажімо, якась інформація вірна, де вона якась хибна. От. Але кожен шукав вихід. Я вам скажу, що адаптація взагалі це одна з ознак, ну, скажімо, так, живої природи, так рухається, еволюція відбувається, та, і ми десь, якби такий, скажімо, така корона, вибачте, еволюції людини, як вершина, а тут треба зрозуміти, що, можливо, ти не зовсім вершина, якщо не будеш думати про своїх, скажімо, менших братів, про природу взагалі, так, не будеш десь екологічний в такому широкому значенні цього слова, і, можливо, ти десь зріжеш ту гілку, на якій ти сидиш, як людина, так, тут би мало тобі розширити твою свідомість, твій світогляд, тому що це така проблема світоглядна, то, що з нами відбувається. Так? Тут на цінностях дуже багато зав'язано, на наших цілях, на, ну, скажімо, навіть на моралі, скажу так, якщо це так звучить. От, тому тут багато залежить, хто який знайшов вихід із цієї ситуації, щоб не заглиблювати. Звичайно, спочатку треба визнати, що це дійсно проблема. Якщо хочеш поплакати, поплач, переживаєш, поділись своїми переживаннями з близькими, ні, то з психологом, та, з друзями. Ти можеш прописати ці свої проблеми, напиши книгу. От зараз всі пишуть якісь пости, так, всі в мережах. Ти можеш висловитися. Це вже частково вирішує твою проблему, що ти її не запихаєш, ти сідав собі, ти говориш про це, ти ділишся, ти спілкуєшся. Це велика справа в таких речах, це такий обмін інформації і своїм настроєм. От, оце. А далі, ну, ми все рівно плануємо своє життя і ставимо якісь цілі. Хай не зараз, значить, ми тоді змінюємо, ми на щось інше. Тут проблема була в тому, що багато людей виявилися десь наодинці сам з собою. Так, в нас є якась така, скажімо, екзистенційна проблема, якийсь біль свій, якась думка, яку ти не можеш сказати, в мене є думка, і я її думаю. Не можу додумати, тому що постійно на роботі, в турботах, десь швидко біжу. Нам же кажуть, що якщо ти навіть стоїш на місці, ти маєш бігти, щоб втриматись так на цьому місці. Це ж всі ці, скажімо, тренінги особистісного зросту, всі рухайся, а тут раптом завмерло. Але нам наш внутрішній світ ніхто не закрив. Та? І ми могли думати, що я взагалі хочу в цьому житті, та? Чи правильно я там до цього часу рухався. Можливо, щось треба змінити. І в цьому плані багато хто вийшов на щось своє. Це тільки час покаже. Що з часом кожен буде про себе розуміти, як і особисто, як і людство, взагалі, що це було. Поки що ми, можливо, не знаємо. Але, варто сподіватися, що так, це для чогось нам було дано позитивно. Так, зберігаємо оптимізм, звичайно, тому що поки що нічого такого не трапить. Якщо не розглядаємо випадки, ну, десь, скажімо, насправді з хворобою, з цим, якщо говоримо тільки про те, що як карантин, ми розвиваємося, саме, да, сам карантин, то, ну, можливо, так треба було. От, і ми стараємося вистояти, стараємося знайти свої ресурси, актуалізувати їх. Знаєте, є люди, які мають здібності, але вони не знають, що вони мають ці здібності. Так? Можливо, і складається така ситуація, коли це треба проявити. Ось. І це такий шанс проявити нам якісь свої такі приховані і дуже хороші здібності.
Дякую вам дуже гарно. Тож прислухайтеся до поради, знайдіть свої нові здібності, мисліть позитивно. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з пані Іриною Штих, а тема розмови у нас була «Карантин та вихід із нього». Не перемикайтеся, залишайтесь із телеканалом М-Студіо.